черговий раз працівники ДАІ намагалися звільнити проїзну частину біля центрального ринку від вантажного транспорту. Підприємці, з машин яких здійснюється торгівля, порушують одразу декілька правил дорожнього руху, нарікають інспектори. По-перше, паркуватися там дозволено лише легковим автомобілям. По-друге, дана ділянка є перехрестям. По-третє, стоянку влаштовано у зоні пішохідного переходу. Правоохоронці стверджують, існуючим станом справ незадоволені й мешканці прилеглих будинків, яким таке неспокійне сусідство створює чимало незручностей. Самі підприємці обурюються, вони справно сплачують податки, а нормальні умови для здійснення їхньої діяльності відсутні. Вкотре в їхніх промовах одні лише запитання. Може, у мене якісь документи не в порядку, або ще щось? Де мені повиснути в повітрі? Скажіть, будь ласка. Я должна на крышу поставить машину, во дворе, где мне ее поставить? Заберите машину. Где? Куда? Заберите. Куда? Вы мне скажите, куда? Какое место? Как может на базаре, на территории рынка, парковка быть для легковых автомобилей? На что, ущемляют у кого грузовые автомобили? Ну как это вы не знаете? Вы ответьте на вопрос. Как может быть на колхозном рынке не быть места для грузовых автомобилей? На інспекторів монолог враження не справив. Після кількох хвилин розмов, які ні до чого не призвели, правоохоронці прийнялися до зняття номерних знаків. Працівниками ДАІ були зняті державні номерні знаки з грузових автомобілів, які загрожують безпеці дорожнього руху. При цьому створюють перешкоду для других учасників дорожнього руху. Вилучені державні номерні знаки на водіїв за перешкоду другим учасникам дорожнього руху будуть складені адміністративні протоколи. Надалі працівниками Державтоінспекції буде проводитись відпрацювання ринку. З іншими підприємцями розмова була не такою довгою. Швидко відвантаживши продукцію, мікроавтобуси одне за одним залишали місця їхніх постійних стоянок.